Ефірі програма «Рожеві окуляри». Мене звуть Даринка Попко. А мене Софія Кащишин. Сьогодні ми поговоримо про те, що ніщо не існує вічно. Та рано чи пізно добігає до свого кінця. Я не розумію, що за настрій в тебе? Ти мене неправильно зрозуміла. Я про красиві квіти, листя на деревах, комах, метеликів. У них життя недовге. Егеш. Але сьогодні ми поговоримо про те, як дати їм друге життя. Весняний настрій увесь рік. Як зберегти красу квітів? Чи знаєте ви, як створюється гербарій? Хто зберігає вимерлий світ тварин? Як зробити інтер'єр затишним? За допомогою засушених квітів – найкращі та найкреативніші ідеї. Музеї, які зберігають та відтворюють вимерлих тварин. Софія, я хочу вже весни. Ця зима мене вже дістала. Так швидко? Навіть не знаю, як тобі допомогти. Хоча є ідея. Ну що ти вже знову надумала? Бо після минулого разу мені вже страшно стає. А якщо заповнити оселю весняними квітами? Звісно, що зараз ми такі не знайдемо, але можна спробувати взяти засушені. А як їх сушити, де їх знайти та де купити? Зараз усе дізнаєшся. Дивимось сюжет. Красою квітів можна милуватися дуже довго. Але, на жаль, у вазі вони зберігаються лише декілька днів. Ой, у Львові знов вимкнуло світло, але це нам не завадить. Та якщо ви засушите квіти, то вони ще довго будуть зберігати свою красу. Привіт, з вами я, Катруся Палій. І сьогодні ми поговоримо, як продовжити життя ваших букетів. Знання техніки сушки рослин дозволяє зберегти їх привабливість, колір та навіть аромат на довгі місяці після отримання букета. Засушування дозволяє перетворити квіти простого подарунка в дорогий серцю сувенір, який нагадує про важливий день або подію. Сухі букети використовують в рукоділлі, художніх і прикладних видах творчості або навіть в інтер'єрі. Дизайні. Ви також можете висушити квіти, щоб прикрасити свою оселю або надовго зберегти їх. Для сушіння потрібно обирати рослини з чистими та міцними бутонами. Також радять обирати квіти з напівзакритими бутонами. Є навіть лайфхак. Щоб квіти краще засушились, їх варто збризнути лаком для волосся. Перший варіант сушки квітів називається повітряний. Головна перевага такого виду – це простота. Спочатку треба підвісити квіти пучками або поодинці, головками вниз, в темному та добре вентильованому приміщенні. Приблизно на 15-40 днів можна скористатися ще одним варіантом повітряної сушки, який підходить для маленьких квіточок. Для цього квіти треба обернути рисовим папером і скласти в картонні коробки на 2-3 тижні. Сушка під пресом – це спосіб, який відомий майже усім. Він дозволяє отримати гербарій – це плоскі відбитки рослин. Така сушка не підійде для об'ємних бутонів. Зате польові культури виглядатимуть дуже ефектно. Після сушіння деякі рослини можуть змінити колір. В білих тонах з'являються коричневі відтінки, а червоні і фіолетові бутони інколи взагалі чорніють. Щоб засушена квітка зберегла свій оригінальний колір, флористи рекомендують сушити квіти в мікрохвильовій печі разом з ємністю з водою. Це знизить ризик пересушування бутону і завадить вигорянню кольорів. Уже висушені рослини також можуть вигоряти на сонці, тому не зберігайте сухоцвіти під променями сонця. Сушіння в мікрохвильовій печі – це найшвидший та найефективніший спосіб. Для цього потрібно підрізати стебло квітки, щоб біля основи залишилося 3-4 см.
Після цього покладіть квіточку на паперову серветку, а після сушки залишіть остигати її в ємності сипучою речовиною. А які ж переваги у сухоцвітів? Перша, яка спадає на думку, це їх довге життя. Вони також не потребують догляду, як живі квіти. Щоб ваші засушені красені зберігали свою красу, помістіть їх в затемнений куточок кімнати та регулярно струшуйте з них пил, який вони можуть накопичувати. Можна навіть помістити сухоцвіти під скляний купол. Це буде гарно та практично. Щоб порадувати себе сухоцвітами, не обов'язково купувати їх в магазині. Ви можете зробити їх власноруч. Тож даруйте своїм квіточкам нове життя. А на цьому я, Катруся Палій, з вами прощаюсь, па-па. До зустрічі у нових ефірах. Так, Софія, з квітами усе зрозуміло. А як щодо інших рослин? Ну, можна, наприклад, засушувати листя петрушки, базиліку, кропу. А чому не простіше їх просто з'їсти? Можна і потрібно, але це дуже цікаво робити насправді. Зі звичайних рослин декоративні. Багато хто в своєму житті хоч раз збирав восени опале листя, а потім засушував, заховавши серед сторінок та встиг книжок. Та чи знаєте ви, що таким чином створюєте справжній гербарій? Привіт! З вами Аліса Кутецька, і сьогоднішня наша тема – це засушені рослини. Тобто будемо говорити про гербарій. Не перемикайте! Гербарій – це колекція спеціально зібраних засушених рослин, призначених для наукової обробки. Гербарії дають можливість вивчати рослини, зберігати рідкісні екземпляри, які знаходять мандрівники в різних країнах. Жодна наукова ботанічна установа не може обійтися без гербарію. Ні малюнок, ні фотографії не можуть дати кращого уявлення про рослину, аніж засушена. Кажуть, Кажуть, що перші. Мені смішно. Кажуть, що перші згадки про гербарій сягають давніх часів. Проте тоді вони мали не наукове значення, а романтичне, адже закохані таким чином зберігали знаки уваги один від одного. Вже пізніше, в середині 16 століття, почали з'являтися колекції засушених рослин, які мали наукове значення. Можна сказати, що з тих пір техніка засушування майже не змінилася. Щоб вдало засушити рослину, потрібно дотримуватись певних вимог. По-перше, берете зразки для свого майбутнього гербарію дуже уважно і лише в суху погоду, а також до роси. Не збирайте пошкоджені шкідниками або сонцем рослини. Також бажано збирати їх цілком, з коренем, листям та бутоном. Для економії часу можна використати готові букети квітів. Під пресом рослини складають на гербарний папір. Один. Я забула, що мені казати. Найголовнішим приладом, який використовують для сушки рослин, є ботанічний прес. Під пресом рослини складають на гербарний папір. Гербарним папером може служити будь-який неприклеєний папір. Газетний, для обгорток, промокальний. Тощо, оскільки рослини при висушуванні віддають багато вологи, між окремими гербарними аркушами поміщують і гербарну прокладку. Це, наприклад, може бути доволі товсте сукно. Момент закінчення сушіння встановити дуже легко, адже вже повністю висушена рослина не вигинається і робиться ламкою. А також на дотик вона здається теплою, адже вся волога вже випарувалась. Висушену рослину наклеюють на аркуш паперу, а потім роблять напис з усією важливою інформацією. Проте для того, щоб засушити рослину, вам не потрібно бути науковцем. Ви можете зробити це із матеріалів, які є вдома у кожного. Сушити рослину можна двома способами – природним та за допомогою праски. Природна сушка відбувається довше, але таким методом рослини в результаті будуть якіснішими. Для природної сушки покладіть рослину між двома аркушами паперу, а потім товсту книжку або під інший прес. Щоб рослини швидко та гарно висохли, треба
кожен день протягом тижня міняти папір на сухий. Невеликі рослини сохнуть 2-3 тижні, а великі – близько місяця. Сушка працює швидше. Рослину кладуть на серветку, зверху накривають аркушем паперу і акуратно, не дуже гарячою температурою, пропресовують кілька разів, поки рослина не висохне. Гербарій – це як ботанічний музей. Завдяки ньому ми можемо роздивлятись різновиди не тільки звичайних рослин, а й тих, які ми більше не побачимо у природі. А я нагадую, що для вас сьогодні старалась Аліса Котецька. Побачимось у наступних випусках. Па-па! Збирати та зберігати інформацію – це те, чим займається людство протягом всієї своєї історії. Так, саме тому людство протягом багатьох років збирало інформацію про тварин. Та найкраще про тварин, які вимерли, розкаже наука, палеонтологія та самі експонати. Як науковці дали друге життя тваринам, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Людей завжди цікавило минуле, як колись жили люди, як функціонували різні пристрої та предмети, які тварини населяли нашу планету 300 або й 500 років тому. Привіт, з вами Дячишин Вікторія, і сьогодні поговоримо про те, як люди навчились давати друге життя тваринам. Не перемикайте, адже буде дуже цікаво. Давайте спочатку з'ясуємо, а як же можна взагалі дати комусь друге життя? Звичайно, це ми говоримо не в прямому значенні, а в переносному. Протягом усього часу існування нашої планети її населяло дуже багато різноманітних тварин. Ну і з зрозумілих причин багато видів вже вимерло. Яскравим прикладом такої тварини є мамонт, який жив лише за часів льодовикового періоду. Тож як так вийшло, що ми взагалі знаємо, як ці тварини виглядають, адже ніколи насправді їх не бачили? Відповідь проста, на допомогу прийшла палеонтологія, наука про вимерлі види. За допомогою цієї науки люди навчились встановлювати та відтворювати ту чи іншу тварину. Палеонтологи за допомогою знайдених рештків різних видів тварин реконструюють їх зовнішній вигляд, біологічні особливості, а також відновлюють на основі цих відомостей хід біологічної еволюції, виникнення палеонтології як наукової дисципліни, пов'язане з початком використання викопних решток для визначення геологічного віку гірських порід. Отож, як ми бачимо, завдяки науковцям та палеонтології ми можемо дізнатися, як колись виглядала та чи інша тварина, яких, на жаль, ми вже не можемо побачити наживо. Таке друге життя тварини можуть отримати в різних форматах, наприклад, в музеях. Можна не лише почитати про них інформацію, але й переглянути експозиції. Напевно, саме цей вид реконструкції та макети тварин, які колись існували, є найцікавішими для вивчення. Адже саме за допомогою такого відтворення ми можемо побачити майже живу тварину і зрозуміти, наскільки великою або маленькою вона була порівняно із людиною. Як кожна людина має свою біографію. Так само і наша планета має власний життєпис, частиною якого були тварини. Завдяки палеонтологічним музеям ми можемо побачити дуже багато історичних істот, які населяли нашу планету дуже давно, наприклад, як панцирі морських їжаків. До речі, в українських музеях є не лише маленькі тваринки, в нас також зберігаються і справжні рештки мамонтів, уявляєте? Палеонтологи досліджують не тільки рештки, власне, тварин і рослин, але й їх сліди, що окам'яніли, відкинуті оболонки й інші свідчення їх існування. У палеонтології також використовуються різні методи з метою відтворення середовища, життєдіяльності організмів, зіставлення сучасного місця існування організмів, припущення місць проживань вимерлих видів тощо. Як ми бачимо, тварини дійсно можуть отримувати друге життя. А на цьому я, Дячишин Вікторія, з вами прощаюся. Вивчайте нову інформацію разом з нами. Па-па!
не так легко бути дизайнером інтер'єру, щоб створити простір, у якому буде і комфортно, і красиво. Інколи ти маєш красивий гербарій чи засушене різноцвіття, та не знаєш, де це втулити. Ми вам у цьому допоможемо, а у наступному сюжеті підкажемо, як додати до вашого інтер'єру природні нотки. Так, дивіться сюжет та дізнавайтесь багато нового та цікавого. Сухоцвіти – це квіти, які отримали друге життя. І ними можна милуватися весь рік. Такими композиціями можна прикрасити будь-яку кімнату у вашому будинку. Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні поговоримо про те, як можна використовувати сухоцвіти в інтер'єрі. Сухі букети та композиції – це модна і актуальна прикраса для інтер'єру. Тож давайте розглянемо найбільш креативні та вдалі ідеї використання засушених рослин в декорі. Не кожна квітка зберігає свій колір та форму у сухому вигляді. Тому для створення букетів і сухоцвітів обирати слід певні види рослин. Найкраще підходять такі квіти, як лаванда, амарант, декоративні луки тощо. В залежності від рослин у композиції, букет із сухоцвітів стоїть від декількох тижнів до кількох років. Сухоцвіти мають багато переваг, і перша з них – за ними не потрібно доглядати. Тож використовувати засушені квіти в декорі набагато легше, аніж живі. Вони також не викликають алергію та не мають яскраво виражених ароматів, які можуть набридати. На жаль, не завжди вдається зберегти природний колір рослин. Багато з них навіть при правильній сушці знебарвлюються. Але такі сухоцвіти теж можна використовувати в декорі, адже вони чудово поєднуються з керамікою та дерев'яними предметами. Якщо ж ви надаєте перевагу яскравим рослинам, то ви завжди можете пофарбувати сухоцвіти в той колір, який вам найбільше подобається. Осінні також можна збирати і засушувати листя, а потім фарбувати його в яскраві тони. Це буде чудовим елементом декору. Оформляючи інтер'єр за допомогою сухоцвітів, не обмежуйтеся лише засушеними рослинами. Додавайте шишки, гілочки дерев і чарників, яскраві грона калини та навіть гарне каміння. Багато з того, що подарувала нам природа, може бути використано для оформлення вашої оселі. Наприклад, ви також можете використати оформлені вашої кімнати картини з засушеними комахами. Звучить доволі оригінально, чи не так? Але не бійтесь, виглядатиме дуже стильно. Можна використати і засушених метеликів. Цікавинкою також будуть магніти на холодильник з засушеними комахами. Або ж і просто гарні камінчики. Наприклад, дуже популярними є бурштинові камінці з засушеними комахами всередині. Давнину люди також прикрашали свої оселі рогами тварин, найчастіше оленячими. В сучасний інтер'єр теж можна додати роги тварин. Особливо вони підійдуть до дерев'яного будиночку десь за містом. Ви також можете додати до свого інтер'єру таку цікаву декорацію, як картина з сухоцвітами. Для цього створіть композицію з засушених рослин, а потім покладіть їх під прес, щоб вони стали пласкими. Після цього обережно помістіть сухоцвіти під скло. І все, картина готова. Її можна вішати в будь-якій кімнаті. Також ще один варіант.
варіант, який є найпростішим, проте не менш ефектним. Це просто розсипати бутони сухоцвітів на будь-якій поверхні – полиці, підвіконні, тумбочці тощо. Використовуйте несподівані поєднання сухоцвітів для втілення своїх творчих фантазій. Тож тепер ви знаєте, як можна легко прикрасити інтер'єр своєї оселі. А на цьому я з вами прощаюсь. Це була Марта Курман. Па-па! Знаєш, Софійко, сьогоднішня наша тема має дві сторони. А це як? Пояснюю тобі. Перша сторона. Деякі люди думають, що вони роблять правильно і зберігають нашу історію. А другий варіант. Думаю, що є жорстоким навіть малювання принтів на футболках. Вже мовчу про голови та роги. Відверто кажучи, мені це теж не подобається. Інша справа, якщо б це було в музеї. Так, а не в кабінеті браконьєра. Я з цим погоджуюсь. До речі, у наступному сюжеті збірка найвідоміших музеїв у світі. Щоб побачити екзотичні види рослин або незвичайних тварин, не потрібно їхати в далекі куточки світу. Інколи варто лише відвідати музей, і ви відкриєте для себе цілий світ. Привіт! З вами Дарина Крупська. Сьогодні будемо говорити про музеї, які займаються дуже корисною справою, зберігають рослинні та тваринні світи. Як кажуть, не будемо ходити далеко, а почнемо одразу з музею, який знаходиться прямісінько в центрі Львова. Якщо ви давно мріяли подивитись на екзотичних тварин, але на сафарі за кордон бракує часу, то маємо для вас інший варіант. Зоологічний музей Львівського національного університету імені Івана Франка. Експозиція музею складається з кількох залів та довгого коридору, вздовж якого розташовані вітрини з молюсками, коралами, метеликами, павуками та навіть зміями. У цьому музеї ви можете побачити дуже багато експонатів. Наприклад, там є двометровий краб-павук з Японського моря, а в окремих вітринах зберігають семиметрового пітона та американського крокодила. Також гордістю цього музею можна назвати скелет морської корови. Їх є трішки більше 20 на цілий світ. Морська корова важила 5 тонн та була завдовжки 10 метрів. Зараз вони вже не існують. Є у музеї і зовсім незвичні експонати, наприклад, теля з двома головами, птахи-альбіноси, курка з чотирма лапами чи півень, у якого зовсім немає пір'я. Ці експонати зберігають у окремій вітрині, присвяченій природним аномаліям. Взагалі, в зоологічному музеї Львівського національного університету можна побачити тварин з будь-якої країни світу. Пінгвінів, практично двометрових страусів, жирафів, слонів, копитних савців і навіть ведмедів. Щоб уважно розглянути кожен експонат у музеї, мабуть, потрібно провести не менше кількох годин. Але поговоримо і про світові музеї, адже вони також мають чим вразити своїх відвідувачів. А почнемо із Національного музею природознавства, що знаходиться у Вашингтоні. Цей музей є, напевно, одним із найпопулярніших. До речі, відвідування в ньому безкоштовне протягом усього року. Музей у Вашингтоні має понад 500 мільйонів експонатів будь-якого виду. Там є багато окремих тематичних залів. Наприклад, зала геології, каміння та мінералів більш цікавими. Однак для відвідування будуть зали савців, комах, метеликів і рослин. Також там є виставка палеонтології, тобто динозаврів, та навіть океаністки, де представлено понад 600 зразків морської фауни. Музей також цікавий тим, що має не тільки реконструкції, але й живі експонати. Наприклад, ви можете побачити стенди з живими комахами. Ви також не пошкодуєте, якщо відвідаєте музей природознавства у Відні. Він був відкритий ще у 1889 році. Сьогодні він налічує понад 20 мільйонів експонатів, що розташовані у 29 різних тематичних кімнатах.
Музей природознавства у Берліні також не залишить вас байдужими. Він відомий насамперед кістяком жирафа титана, найбільшого у світі відновленого скелета динозавра. Цей скелет є центральним експонатом нової постійно діючої виставки «Світ динозаврів». У залі «Еволюція в дії» розташовані експонати, які демонструють біологічне різноманіття на Землі, на прикладі тваринного світу. Окрім того, музей має великі колекції мінералів, виробних решток копитних та тварин європейської зони. Ботанічні та зоологічні музеї дають рослинам та тваринам друге життя. Адже відвідавши їх, ви можете побачити не тільки екзотичні, але й зниклі види. А на цьому будемо прощатися. Для вас працювала Дарина Крупська. До зустрічі! Па-па! Ну ось, ми вам розповіли все, що запланували. А ви вже вирішуйте, чи сушити квіти і комахи, чи ні. Світ дуже різний, багато людей, багато думок. А на цьому у нас все. Для вас працювали сьогодні Даринка Бобко та я, Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!